І ще одна новина про канату Хоціо. Британський собака на прізвисько Оззі потрапив до книги рекордів Гіннеса. Унікальність чотирилапого в тому, що він швидше за всіх ходить по канату. Мотузку у 3,5 метри пес долає на задніх лапах лише за 18 секунд. Такий феномен – результат щоденних тренувань. Власник собаки, 51-річний Нік Джонсон, знаходить вправи для улюбленця в інтернеті, і вони потім відпрацьовують їх на природі. Пес уже навчився гойдатися на ланцюгові, прогулюватися вузьким виступом та балансувати на плечах свого господаря.